Слава Ісусу Христу! Раді вас вітати на нашій другій лекції в рамках лекторію «Надії. Лекції для змінотворців». Ми радо вітаємо вас на кампусі Українського католицького університету. Такий святковий день, сьогодні 1 вересня. У нас було багато урочистостей. Ми розуміємо, що подій було багато, тому ви стоїчно витримали нашу програму і ми щиро вдячні, що ви знайшли час і приділити увагу нашим лекціям. Наші лекції, вони піднімають питання, які є актуальні в часі війни, але насправді їхня мета – це лишити у вас думки. Думки для власних роздумів і пошуку відповіді для самих себе. Сьогодні наш гость – це Віталій Ляска. Я думаю, ви всі його добре знаєте, але трошки скажу, що це чарівний, дуже ґрунтовний історик, дуже такий інноваційний, мені здається, у своїх підходах. І так само він є викладач нашого університету. Він сьогодні з вами буде ділитися своїми такими думками. Я вам бажаю отримати максимум задоволення. Після лекції у вас буде можливість поспілкуватися з паном Віталієм напряму. Тому не цурайтесь запитань, бо, власне, це такий експериментальний формат, ніби ні до чого не зобов'язуючи. Так, ми всі з вами зараз вільно відпочиваємо та, і насолоджуємося останніми теплими днями. Але, насправді, було б добре поділитися, тому що тема цього року, та, наших святкового нашого тижня, днівку – це спільнотність. І, власне, спільноти, вони творяться тоді, коли люди починають відкриватись один одному. Тому я вам бажаю натхнення для слухання і так само для спілкування. Слава Ісусу Христу! Дякую за нагоду бути запрошеним і бути почутим. З вашого досвіду я собі сяду, так, і будемо собі в вільній атмосфері говорити. Тема спільнотність, так, і спільноти. Я лише додам те, що однією з важливих таких підмурівкових речей, які характеризують спільноти різного гатунку, чи національні, чи інші дрібні, але плюс-мінус сталі, є, безумовно, певні уявлення про спільне минуле. Так, я як історик можу це сказати фактично аксіомітично, але от ми собі сьогодні закладаємо таку цеглинку під нашу спільноту, так, і наша, я сподіваюся, розмова, не лекція, так, бо лекція це важко назвати. Перше, я не є експерт в всіх заявлених темах, бо над тим треба працювати не одній академічній інституції чи на одному науково-дослідному інституті. А по-друге, це потребує дуже-дуже багато, власне, ще роздумів і після війни. Так, в часі війни на все знаходиться відповідь. І, власне, я сподіваюся, що наша сьогодні розмова стане певною цеглинкою для того підмурівку нашої спільноти. Я Віталій Ляска, я кандидат історичних наук, так випала мені доля. Я сам вийшов з академічного середовища, в принципі, я археолог, так, писав дисертацію по русько-польському пограниччю 9-14 століття, вже навіть назву забуває. Це було доволі давно, так, років 10 тому, певно, так. Я захистив дисертацію, і десь в тому часі переді мною постала дилема, що робити далі, так. З одного боку, є чудове прокростове лужо академічної науки, якого можна собі, так, як равличок, поступово, повільно длубати, лупати скалу і вирішувати якісь наукові проблеми. А з іншого боку, знову ж таки, коли ми говоримо про теперішній час, так, коли ми говоримо про час певних змін, певних катастроф, певної переуявлень ідентичності, безумовно, є потреба говорити про історію, є потреба говорити про історію, в тому числі професійним історикам, бо як нас було, так, нас про історію довший час, час своєї незалежності фактично,
говорили всі комунілінтики, не історики, блогери, журналісти, політики. Так, ми пригадуємо, коли історія ставала одним з важливих інструментів політичних інструменталізацій, маніпуляцій, поділів чи об'єднань, навпаки. Ну, але історія знову ж відігравала важливу роль. Ось, але не говорили історики. І чому не говорили історики? Тому що історики українські, так, я можу це сміливо говорити, бо я теж належу до цього цеху, вони не до кінця розуміють, як говорити, з ким говорити, і часто вони дуже бояться, що їх перекрутять їхні слова. Ось. І це, здавалося, це така дрібна цехова проблема. Ну, не говорять історики, та не говорять. Ну, пишуть книжки на 600 сторінок, де є один лист, так, два речення, і там решта все покликання літератури. Ну, та й пишуть. Видають їх тиражем в 100 примірників, розсилають 50 бібліотек. Проблем нема, так, ну, це їхній вибір і тому подібне. Але, знову ж таки, коли ми говоримо, повертаємось до того, хто говорить про історію і як говорить про історію, і вагу історії для суспільства, виникає, ну, дуже сильний дисбаланс. Я дуже не люблю цього. Десь кілька років ще перед 22-м роком в суспільстві така нуртувала теза, принаймні нам її так доволі сильно проваджували, що українці отруєні історією. Та ні, українці не отруєні історією, українці великою мірою не знають історії і великою мірою ваги історії не приділяли. Так, якщо ми глянемо, нехай російське суспільство, це інша складова, там його важко аналізувати. Але ж, наприклад, поляки чи угорці, так, коли ми говоримо про польське суспільство, воно є дуже гомогенне в історичній пам'яті. Для них тема Волинської трагедії, вона об'єднує все суспільство. Тема Волинської трагедії в Україні кого об'єднує? Кому вона важлива? Ну, можливо, ну, західній Україні, бо це така локальна річ. Або тема депортації. Так, депортації, от зараз будуть чергові роковини, депортації 44-46 років Закерзоння. Це також локальна проблема для українців, що ми говоримо про скільки? Півмільйона депортованих і нехай ще мільйон їхніх нащадків. Так, і це, знову ж таки, не локальна географічна проблема. Депортовані лемки, бойки, так, жили і живуть, в тім числі і на тимчасово окупованих територіях, живуть на півдні України, так, їх чимало і в Галичині. Тобто це є проблема, здавалося б, це українського гатунку, але вона нас, ну, мало хвилює, про неї мало говорять. І ці депортовані, вони якось так закриваються в собі, що навіть досі їхні нащадки говорять, та ми нащадки переселенців Вісли. Що операція Вісла – це операція зовсім іншого гатунку. І в Україні, ну, дуже мало є, власне, нащадків саме Вісли. Ну, і так, і це є проблема. І, знову ж таки, повертаючись до того, що історики не говорять. І зараз, коли ми говоримо в часі війни, я би хотів раз окреслити і для себе, і для вас, так, бо я над цим думав, а що змінило повномасштабне вторгнення? В принципі, для розуміння історії, для ваги історії, і бо зміни відчутні, так, от суспільство, воно ринулося дізнаватися щось про історію, про культуру, так, різко збільшився український книговидавничий ринок. Здається, ну, все йде гаразд, гаразд, гаразд. Але питання, чи от цей попит нас, українців, простих українців, задовольняє академічна історія. На мій превеликий жаль, ні. На мій превеликий жаль, ні. І водночас ми повинні також розуміти, що перед нами стоять зараз дуже великі можливості, про які зараз дискутується. Це певною мірою тектонічних змін. От зараз, за два-три роки останні, я дуже часто натрапляю на такий термін «гранд-наратив». Чули такий термін, так? Кожна нація має свій гранд-наратив, це така, умовно кажучи, сюжетна, наскрізна лінія. А як ми собі уявляємо минуле, як ми ці уявлення передаємо там в школах, в університетах, людям, які не мають там профільної історичної освіти, але як ми це передаємо? От, власне, коли ми говоримо про гранд-наратив української історії, так, і це є велика проблема для істориків в тому числі, бо дуже боязко вийти
за русло, яке задав Михайло Грушевський, свої звичайні схемі руської історії, видані в 96-му, 97-му чи 97-му роках, я вже не пригадую, 97-й, здається, рік. Як ми уявляємо українську історію? Так. Ми, напевно, загальні речі. Є в нас Русь, час української державності, час українських князів, час християнства, час розквіту культури. Далі йдуть монголи, все знищують. Настає період занепаду, польсько-литовської окупації, каже Михайло Грушевський. Далі в 17 столітті вигулькують козаки, ну, не в 17-му, 16-му столітті, а в 18-му столітті маємо потужну національну визвольну війну Богдана Хмельницького, два століття козацької слави, і далі 19 століття повністю безславне. От викинемо з 19 століття Тараса Шевченка і маємо суцільну селянську стріху. Ну і, власне, Грушевський, звичайно, це доводить до початку 20 століття. Перші визвольні змагання в його гранд-наратив не входять, очевидно, бо він був учасником цих подій. Ось і маємо таку історію. Маємо таку історію і питання, чи вона добра. Це уявлення, бо історія, вона, звичайно, різна, але це уявлення про історію. Мені видається, що ми тут маємо дуже великі проблеми, бо дивитися на історію України крізь окуляри Михайла Грушевського можна і добре, але чи столітня оптика дозволяє нам зараз відповідати на ці виклики, так? Я не говорю вже про поступ історичної науки, але принаймні ті виклики, які стоять в суспільстві зараз. Якщо звести всі ці погляди Грушевського до якогось одного знаменника, що ми маємо? Ми маємо українське селянство, як головний двигун, рушій української нації. І українське селянство деколи потерпає, деколи бореться, але в ньому вся сіль української землі. Що це означає? Це означає, що ми є безелітарна нація. Це означає, що в нас випадають цілі періоди української історії, де люди були, де люди жили, але ми не знаємо, що це люди. Це люди жили як обивателі. Що ми знаємо про 14 століття? Що ми знаємо про 15 століття? Що ми знаємо про українських селян того часу? Закріпачені? Ну, так. Але якщо глянути на історичні джерела, то і не зовсім так сильно закріпачені, так? Якщо там проаналізувати рівень там панщини на рік, це не так же і багато, так? Що ми знаємо про 19 століття? Шевченко. Все. І, власне, це породжує теж величезну проблему. Це є проблема, я би назвав її, знаєте, з психології є такий симулятивний розлад, він називається, здається, синдром Мюнхгаузена. Це коли людина підозрює, що вона хвора, важко хвора, так? І симптоми щодня зростають, вона вже лікується, все. І одного дня вона йде до лікаря, лікар каже, що ні, ви здорова. Ви абсолютно здорова людина, нормальна людина. Ну, вам здається, вам вважається. А людина каже, ні, я точно хвора. І далі продовжує лікування, і, власне, людина доходить до домовини, ну, бо заганяє себе тими роздумами і все інше. Ну, і так само, коли ми говоримо про українську історію в оптиці Грушевського, не тільки Грушевського, а усіх народників, там, 19-го, початку 20-го століття, ми також накидаємо таке доволі міцне, цупке рядно певної ненормальності на українську історію. Ну, а яка може бути нормальність, коли остання еліта українців була в Русі, вже козаччині, минуло вже кілька століть, і тут українська нація, український народ претендує на певну якусь державність, без еліт. Так, ну це тоді з умовний Грушевський, так, підтверджує умовного Гегеля, так, пригадуєте його поділ на історичні і неісторичні народи. Історичні народи, які мають трохи сталу традицію державотворення, вони мають право бути державами. А є неісторичні народи, ну, яких держав не було, ну, значить, не судилося. Таке життя. Ось. Хоча приклад, зокрема, Центральної Європи показує абсолютно протилежні сценарії. Ми маємо приклад Чехословаччини, держави, якої ніколи не було, яка в 18-му році створилася, і яка була, напевно, що єдиною
нормальною ліберальною демократією у Європі міжвоєнного часу. Але ж з ненормальною історією, так? І, власне, коли ми зараз говоримо про гран-наратив, то нам дуже важливо заповнити ці просторові і хронологічні лакуни, ці хіатуси. От період 16 століття, 14-15, що це є? Цей період, здавалося б, такого суцільного мороку, темних віків. Це період, коли прийшли поляки, Литва, литовці трошки краще, поляки трошки гірші, захопили, окупували і все. Так, перед тим був морок монголів, і мене завжди дивувало, знаєте, я як археолог за освітою, не дивувало ці тези істориків про те, що прийшли монголи, все знищили. 1240 рік, все. Нема Росії, всіх попалили, всіх знищили. Російська пропаганда, пропаганда чи ідеологія, принаймні ці історики на кшталт Ключевського, що 19 століття, вони казали, ну так, монголи прийшли, всіх знищили, і частина цих людей з-під Києва переселилася туди, під Москву, ну і, власне, відбулося, скажімо так, така передача традицій і тяглості Київської Русі туди на Залісся чи куди інде. Але ви ніколи не задумувалися, коли ми говоримо про 1240 рік, про монголів, потім раз король Данило, коронація. Ми говоримо про королівство в Русі, про час дуже такого серйозного економічного зростання, політичного зростання, коли Данило йде походом в Австрію, бореться за австрійський сил для свого сина, такого сина Романа, так? Де там династичні шлюби з Гертрудою Бабенберг, здається, де один з чернівських князів Ростислав Михайлович стає тестем угорського короля Бели IV і отримує володіння на Балканах. Це все постмонгольський час. Це час, коли виникає Львів, це час, коли виникає система розгалужених міст, це час, де Русь починає звучати по всій Європі, але водночас знищена монгола. Дуже дивний парадокс. Так? Очевидно, що монгольську навалу нам треба також переоцінювати, переосмислювати, поза як ми великою мірою йдемо в традиціях, я би сказав, російської, але так точно радянської науки, історичної, археологічної тоді. І далі, 14-16 століття повертаємося до Грушевського. Польсько-литовська окупація. Нічого немає. Литва хороша, старовини не рушить, нове не водить, але все ж. Ким є еліта? Коли галицьких, київських бояр вже нема. Хто є елітою? Князі, окей, Острозькі, Сангушки, перелік може продовжувати. Але вони стають католиками. Вони ополячуються от період конфесіалізації, коли різкий поділ де. Чи це означає, що вони перестали бути нашою елітою? Навряд чи. Чи задумувались ви колись про, от коли ми говоримо про період після Люблінської унії, ну і перед, зрештою, сюди на Русь, в руський світ, починають масово стікатися переселенці, їм надають наділ, зокрема, Селезська шляхта і всі інші. Селезська шляхта на Сеймиках починає обстоювати православну віру, починає обстоювати руське воєводство. Дивно, так? Але з одного боку, що їм католикам до православного, але говорять, мої піддані православні, отже, я їх маю захищати. Тобто Русь як конструкт, Русь після Русі, вона існує. Безумовно, цей руський світ не такий, як би ми, можливо, собі хотіли уявляти. Повністю український, повністю православний, якщо ми говоримо в контексті ще до Берестейської унії, повністю такий, знаєте, з шаблею закрину. Але це була певна ідеологічному сенсі країна. Адам Кісіль, згодом київський сенатор, в 1941 році говорив на Сеймі в Речі Посполитій, що ми прийшли до вас своєю країною, ми прийшли до вас своєю релігією, ми прийшли до вас своїми правами, так що поважайте нас. Тобто цей руський проєкт, він був цілком життєстверний, життєдайний. Тому, коли ми його трактуємо, особливо в підручниках тепер, шкільних, я сподіваюся, там щось змінюється, але навряд, на жаль. Історія Речі Посполитої у нас постає як історія Польщі,
шляхта в нас постає як польські пани, і все інше, і все інше. Власне, оцей період 14-16 століття треба дуже сильно переглядати, дуже сильно позбавлятися окулярів і Грушевського, і наших теперішніх, бо не можна дивитися на події ранньомодерного часу крізь оптику 19 століття чи 21 століття. Ми поговоримо про певне перетікання традицій і, що важливо, певну тяглість, що ця ідея Русі, а згодом України, вона крізь століття була, так, десь вона була вільніша, десь була менш відніша, і десь вона мала більше перспективи, десь мала менше перспективи, але все ж вона була. І таким чином ми в свій гранаратив маємо повернути 14-16 століття. Ми маємо відмовитися від селянства лише єдиного фактору такого історичного рушія українців. Так, у нас була шляхта, так, і цю шляхту треба вивчати. Неважливо, чи вона була католиками за розповіданням чи православними. Неважливо навіть, чи вона говорила руською мовою, чи не говорила руською мовою. За приклад, Сілезької шляхти, яка захищає православних, так, яка адаптовується тут в Русі, це дуже важливий приклад. Зрозуміло, що дуже великим викликом для нас буде стояти і співвіднесення шляхетських і козацьких проєктів на своє творення. Так. Здавалося б, вони мали бути антагоністичні. Ну, яка шляхта, коли козаки палили шляхетські маєтки, вбивали шляхтичів і тому подібне. Це таке, знаєте, постало селянство з вилами і тому подібне. Тільки є один важливий нюанс. Коли ми глянемо на козацьку старшину, ну, тут добре палили, але більше це були шляхтичі. Гетьманщину будували люди з Річі Посполитої голові. Здавалося, ну, може, перебільшення, може, все, але мене завжди давало така річ. Ну, не кай там Хмельницький, то що ж вони тільки вирвалися з польської неволі в лапках, так, десь там могли мати якісь приклади і все інше. 1750 роки, минуло вже скільки років повстання Хмельницького, 100 добрих, так? Кирило Розумовський, останній гетьман, так, в принципі. Що робить? Він нарешті вирішує з Гетьманщини, з військової держави, перевести державу цивільну, державу, яка максимально була адаптована вже до нових реалій. І знаєте, що він робить? Він проводить реформу судочинства. Замість козацьких судів стоять суди цивільні, і ці цивільні суди були на кшталт судів Речі Посполитої. Це Гродські, Земські, Тихоморські, там, де, власне, цивільні справи, в цивільних судах і таке інше. Тобто Річ Посполита засягнула аж і туди. Я жодною мірою не глорифікую Річ Посполита, так, бо якщо було б все добре, не було б повстання Хмельницького, але, наприклад, такі постаті, як Єрема Вишневецького, знаєте, цього ренегата українського народу, одвічного, який сажав на палі козаків, це Гофман дуже добре показав, вони також вартують перегляду. Жодним чином я не роблю з Єреми Вишневецького героя України, але якщо ми подивимося на те, що він був в 1930-40-х роках на Лівбережжі, Лівбережжя України в тому часі було незаселене. Це була такий, ну, фактично, коли ми говоримо про дике поле, ми сповіляємо південь, а дике поле фактично тягнулося до сучасної Слобожанщини, так? Де зараз ці відбуваються події, так? Це фактично було дике поле, і московська держава намагалася якось кримчаків стримати. Будувалися остроги, засіки, козаків залишала, козаки зрештою Посполитої втікали. Ярема Вишневецький мав дуже великий амбітний проєкт колонізації Лівобережної України. Частково йому це вдалося, свідком не стало Лубне, купа сіл засновується, тому подібне. Ярема Вишневецький, деякі історики навіть вважають так, що він мав такий план політичної сепарації від Речі Посполитої і створення власної держави на Лівобережжі, а якщо пощастить, то й на правому березі. Якщо би так сталося, так, якою була б наша історія? До речі, я, власне, це згадав про таку альтернативну історію. Я вас закликаю також, коли ми там будемо. Коли ви розмірковуєте, не соратися альтернативної історії, це не є як бетологія, це дає нам можливість
краще зрозуміти, які були варіанти, так, і чому цей варіант, який врешті стався, він стався. Так. Це дуже цікава така пожива для роздумів і рефлексій. Ось тому 14-16 століття нам треба повертати, нам треба його вивчати, і найголовніше нам треба це впроваджувати в школи, так, бо ж знання історії вам, ну, здебільшого 90% суспільства це воно обмежується шкільними лавами, тим, що здобули там. Другий приклад, так, приклад 19 століття, який ми, я колись писав якийсь текст, який назвався «Безславним століттям», так, дуже великий парадокс, бо з одного боку, коли ми говоримо про 19 століття, ми говоримо про час, коли твориться українська нація, коли український проєкт перемагає інші проєкти, коли селянин з-під умовного Самбора чи Дрогобича починає розуміти, що інший селянин з-під Конотопа теж українець. Це те, що Бенедикт Андерсон називає уявлення спільноти. Оце уявлення про якусь людину, яку ти ніколи не бачив, і, напевно, що не побачиш, але ти розумієш, що вона належить до певної спільноти такої, як ти. Це також дуже важливо. Власне, маємо дуже цікавий період 19 століття, цікавий в Європі, Belle Époque, так, прекрасна епоха. Це довге 19 століття, фактично до Першої світової війни. Що ми маємо в історії України? Ну, давайте згадаєте. Руська трійця, якісь незрозумілі люди, безумовно. Щось там видали, якісь збірку, хтось її заборонив, навіть більше України заборонив. Стара Шевченко. Далі громади. Громади. Є якісь хлопомани, от у них шкільних підручників, вона напиляє шкільний підручник про 19 століття. Там про цих хлопоманів так дуже гарно пишеться. Ну, були якісь люди, вчилися в Київському університеті, поляки з походження. Тут раптом вони усвідомили, що не українці, одягнули українські строї і пішли в села почати селян. Щоб ви теж українці, так? Ну, це доволі потішно звучить і виглядає. Ну і далі все, ну я не знаю. Наукове товариство Шевченка згадується. Все. Ну, але 19 століття максимально нудне, аж Кирило Мефодіївський забув. Максимально нудне, давайте прийняємо 17 чи 20 століття. Там, ух, війни, перемоги, поразки. А що твориться в 19 столітті, коли зародили, ну, про зародження можемо сказати, коли утвердилася власне українська нація? Та нічого. Ну, якісь селянська стріха всюди. Ви мене можете вважати там яскравим противником селянства, що я сам народжений в селі, так? Зовсім так, мені просто ця оптика дуже болить, що ми себе от з цим синдромом Мюнхгаузен навішуємо собі купу хворіб. От розтикальність, це, якщо говорити про історію, це одна з хворіб українців. Ми ще досі її не позбулися. Ось. Але якщо ми говоримо про 19 століття, коли ми говоримо про Руську трійцю, що ми революційність Руської трійці? Це не просто там троє друзів чи більше, так? Зібрались докупи і все інше, там почала щось робити, видавати якийсь збірничок. В Руській трійці Маркіяна Шашкевича є дуже важлива річ. Ну, уявіть собі 19 століття, початок 19 століття в Галичині. 90% людей не письменні. Масове безземелля. Традиції української державності вже ніхто не пам'ятає, це все, що було за короля Данила, ще за князя Лева. Тобто немає традицій. Є дуже сильний польський проєкт. Так? Польська Річ Посполита розірвали, так? Але польська справа має еліт, має шлях, що має в Австро-Угорщині, що має в Російській імперії. Що важливо, еліта, еліта говорить. І ми маємо абсолютно безелітарну, велику, так, домінантну групу русинів чи рутенів, ну, але в них немає еліти. В них є перші греко-католицькі священники, які на себе взяли роль еліти, і більше ніхто. От, власне, майбутні греко-католицькі священники, серед них Маркіян Шашкевич, в Русалці Дністровій публікують думу про Богдана Хмельницького. Ну, здавалося б, якась така дума та й дума, і зараз прям думу. Але, в принципі, козацький наратив, козацький міт для Галичини був абсолютно чужим, ну, абсолютно невластивим, непитомим. Ну, згадайте, знаменитого Блова, там, Хмельницьким Львова.
Тобто козацька справа для галичан, це була справа десь така інша, далі, ворожа часу. Так. Бо ж ми ідеалізуємо козаків, бо знаємо, що походи часом супроводжувалися грабунка, особливо союзників кримських татар. І, власне, в цьому Русалці Дністров'ї у нас перших звучить теза про Велику Україну, ностальгію за Великою Україною. За Великою Україною, яка має поєднати Галичину і Маніпешу. І в тому революційні Русалці Дністров'ї, тому в нашому нарративі, як один з важливих кроків. Без цього кроку, без цього явлення було б дуже важко. І коли ми далі говоримо про усе 19 Галичині, століття в Галичині, як п'ємонт українства, він теж не виник просто так. П'ємонт українства – це дві важливі речі. Перша річ – це гроші ідей на дніпрянців, які не дали реалізуватися в Російській імперії. Друга річ, я вам скажу, це моя суб'єктивна думка, але я собі так думаю, це просвіта. Просвіта як товариство, просвіта як процес. Просвіта як часто процес без мети. От в 1868 році твориться Товариство просвіта у Львові, і наступні 20-30 років в кожному селі, чи там в кожному другому галузькому селі твориться читання. Говориться про банальні речі, читання книжок, говориться про якісь банальне розуміння історії. І, власне, ці люди, які ще на початку 19 століття окреслювали, клептали, я хто, так? Ну, я є хлібороб, я місцевий, ну, я, може, русин, так? Ще дуже важлива конфесійна ознака, я греко-католик, це також було дуже важливо. В 1892 році виходить на перше слянське віче перед Русько-Українською радикальною партією. Власне, це та українське завоювання Галичини. Ну, і це дуже шикарні речі, так? Це те, що там цей польський політик Станіслав Смолька, здається, на початку 20 століття, він був у розпачі. Каже, ми проспали українське завоювання Галичини. Ну, якісь хлопи, так, не письменні, цей, а тут разом вони мають якісь права. Вони обстоюють не права, там, знаєте, дайте мені більше землі. А нехай буде Український університет у Львові і все інше, і все інше. Це один такий момент, який ми дуже забуваємо в нашому нарративі. А другий момент в нашому нарративі, ми на 19 століттям справді домінує Тарас Шевченко, абсолютно геніальна людина, без якої творення української нації було б оскладненим або й неможливим. Так? Але ми дуже, наприклад, забуваємо про Пантелеймона Куліша. Почитайте собі на дозвіллі біографію Куліша. Страшно неоднозначної людини. Своїх, передусім, особистісних характеристиках. Мінливі політичні орієнтації, певною мірою заздрість, певною мірою великий такий егоцентризм, але що ця людина зробила для України? Коли ти читаєш Біблію українською мовою, коли ти вводиш ті речі, про які пише Шевченко, ідеалістичні, романтичні, певне раціональне політичне розуміння. Це є дуже важливо. Так, і коли ми говоримо про 19 століття, ми чомусь там забуваємо про величезний поступ науки. Так, ми забуваємо про індустріалізацію. Ми якось наше відрізаємо. Ось індустріалізація Донбасу і всього іншого стала завдяки бельгійському, французькому, британському ще якомусь там капіталу. Ну, наприклад, південь України. Ну, всі ми знаємо, що південь України це було таке поле. Довший час була така перехідна територія, незаселена, зона конфліктів, зона фронтиру і тому подібне. А хто це південь України зробив українським? Той час, коли Російська імперія творила з нього Новоросію. Не козаки, не воїни, а звичайні гречкосії. У нас відбулася така конкіста гречкосіїв в 19 столітті, коли українські селяни почали заселяти південь, почали обробляти землю. Почали, власне, вони з одного боку ніби творили такий, знаєте, фундамент для цієї імперської Новоросії, але з іншого боку, це знову ж таки українське море починає от поглинати оці імперські конструкти наративи. Тому насправді це дуже цікава річ. Тому я не завжди не люблю селян, але знову ж таки не все можна дивитися через селянську оптику.
Далі ми маємо, знову ж таки, в нашому генеративі те, що ми мало знаємо, велика війна. Перша світова війна. Не знаю, як на Дніпрянщині, але в Галичині, напевно, що кожна родина, та й на Дніпрянщині теж, кожна родина має в своїх предках людей, які воювали першу війну. Слава різних армій. Що ми знаємо про це? Нічого. У нас перша світова війна зводиться до Січових стрільців. Класна історія, героїчна історія. Часом історія така, аж, знаєте, пісня бренить, бо совєтські пісні, вони стали основою для повстанських пісень. І зараз у Лузі Червона Калина, це на слова Григорія Труха, у нас пісень нашого опору боротьби. Але що ми знаємо поміж тим? Нічого. Ми можемо знати там Брусиловський прорив, перед тим Горліце, що там ще. Потім так ми не до кінця розуміємо, як закінчилась Перша світова війна і почалася перші визвольні змагання. Нам дуже важко синхронізувати це. Так, бо ми з одного боку говоримо там про останні там 2 роки Великої війни, а з іншого боку говоримо про наші визвольні змагання. Десь у нас з'являється Антанта, де з'являється там німці з австрійцями. Що вони тут роблять? Чого вони прийшли нам допомагати чи не допомагати? А це дуже велика проблема. І тут певною мірою, я, власне, колись над цим думав, з легкої руки Гертруди Стайн, і там Гемінгуея, Ремарка, так? Оце покоління юних людей, які брали участь в Великій війні, отримало назву втраченого покоління. Втрачене покоління, все зле, все недобре. Війна не дає хороших людей, безумовно. А з іншого боку, коли ми глянемо на наше покоління після Великої війни, да, воно втрачене. Ні, це покоління, яке велику війну розглядало як великий шанс для творення української державності. Так, бо війна це завжди шанс, так, для малих народів, я не говорю про українців, але загалом, так, ви розумієте, що цей шанс воно втратило, не здобуло, в силу різних причин. Там донцовці причини пояснюють, що пояснюють добре, це інше питання, так? І водночас це покоління далі продовжує боротися. 20-30 роки. Ну, я можу там оперувати галицьким матеріалом, там, покоління Коновальця, покоління Андрія Мельника. Нам приклад можна наводити, та сам цілий шерех прикладів. Тобто, з одного боку, вони би мали після Великої війни, після першої визвольних змагань, сказати, ну так сталося. Але вони продовжують боротьбу. Тому мені здається, цей досвід Великої війни, він принаймні історії Центрально-Східної Європи дуже цікавий, він відмінний від західноєвропейського наративу. Коли ми там говоримо зараз, що нам треба там. Хто скаже шукати Ремарка, хто скаже шукати Юнгера, ну це така справа. Можна шукати, можна читати, але прочитайте Осипа Троянського «Поза межами болю». Це книжка, яка зараз здобула популярність. Це книжка, одна з, напевно, перших книжок, написана безпосереднім учасником подій. Вона видана в німецькому 21-му році, здається. Той же Ремарк чи хтось інший, це набагато, це речі десятки років, десяток чи там кілька років після мене. Тому це дуже цікаво. Ось тому і Велика війна це також річ, про яку ми мало знаємо, і її треба також наш наратив вводити. Я свідомо цю тему про наратив хочу закінчити на Великій війні. По подальші події, коли ми говоримо про Другу світову війну. Коли ми говоримо про війну після війни, вони нас дуже гучно лунають. Нас усі люблять 20-те століття. Всі люблять про 20-те століття говорити. Так. Воно, не знаю, найбільш криваве, криваве землі. Може, найбільш близьке, може, там найбільше можна знайти такого болю. Але, от, власне, чому я це все говорив, до одного висновку звести, що нам людям, які займаються історією, які не займаються історією, але які хочуть мати певне уявлення про нас як спільноту в минулому,
потрібно точно голову опустити у цей Запоріжжя 20-го століття. Так би я вже говорив про Річ Посполиту. Насправді кордони Речі Посполитої ментальні. Ну, я не знаю. Я чесно, це я ще це цього не можу усвідомити, але є картографування. Так, от, наприклад, у нас були четвертий рік, так, ці вибори Ющенко, Янукович, ну і загалом ці електоральні вподобання, то вони проходили по кордонах Речі Посполитої. От, власне, умовно проукраїнська позиція Ющенка, так, вона от, власне, йде по межі цієї колонізації Ярема Вишневецького. А далі дике поле, фронтири і все інше. Ось, це вже була така проросійський вибір. Ну і цей спадок, він дуже сильно помітний і в нашій політичній культурі, безумовно. Скільки років тому інститут Гелепа видав таку цікаву статистику, я теж нею був подивований. Здесь ми зайняли перше місце, може я помиляюся, але одним словом, це, напевно, був 18-19 рік, десь так, кілька років тому. Одним словом, що 9% українців не, що лише 9% українців довіряють державі. Всі решта не довіряють. Ось. Ну і це тоді так подавало в таких, знаєте, макабричних формах. Ну як так, що це такі українці, які не довіряють державі, не державі, якісь інші. Але проблема іншому. Ми не те, що не довіряємо владі чи там державі, хоча б я тут я радше говорив владі, так би держава це трошки інша категорія. Тут, власне, що ми радше схильні її контролювати, схильні її перевіряти. А це традиція цілком, яка тягнеться чи з Речі Посполитої, чи з Вітьманщини, так? Де умовний король в Речі Посполитої, це була, ну, це був адміністратор, це була виборна людина, яку можна було, треба було контролювати, критикувати. І от там шляхетські сеймики, особливо такого нижчого цього політовича вивозького гатунку, це була така абсолютно... Ну, якщо б король на них побував, я думаю, що він би дуже або засмутився, або розлився. Тому ця традиція зовсім іншої політичної культури, зовсім іншої включеності і розуміння, що є держава, що держава – це не є влада, держава – це є я. Так? Це воно тягнеться однозначно з цього часу. І Наталія Ковенко там колись сказала таку дуже цікаву фразу, тезу, що Річ Посполита пішла, аби залишитися. Ну і, власне, оцей залишок – це додана вартість цього історичного минулого. Безумовно, ми змовно якось вона впливає на нас досі. Ну, але не досі трактуємо історію Речі Посполитої як чужої польської держави. Тому бачите, тут у нас така сукупність парадоксів, сукупність певних таких гордіїв вузлів, які мусимо або розрубувати, або розв'язувати, або робити щось в тому гатунку. Так, і тут, власне, я почав з істориків. Я би не сказав історики, гуманітарія раніше, так, завдання гуманітаріїв наших, насправді, дуже важливе в часі війни. Я не хочу оперувати такими, як той час, якийсь інформаційний, чи історичний, чи культурний фронт. Це все дурня, бо фронт є один, і ми зараз не на ньому. Але йдеться про те, що роль гуманітаріїв, насправді, дуже важлива, щоб ці знання, уявлення про минуле, вони були кристалізовані хоч якоюсь мірою, вони були наново реінтерпретовані і пояснені. Так? Пояснені не лише українцям, але й назовні. Бо мене як історика, а тепер і видавця, страшно дивує і денервує одна річ. Так, що світ, що ми, українці, дивимося на українську історію голосом, чи словами, чи не знаю, знову ж таки окулярами, давайте окулярами, Джата, Белбаума, Снайдера, інших, так? Так воно є, я не кажу, що це погано, але це є велика проблема для українських істориків, які не можуть вийти з того прокрустового ложа тої економічної науки, які пишуть для 20 людей. Це є велика проблема українських гуманітаріїв, так, які також не можуть створити цю
оптику, так, нову оптику. Я думаю, що коли ми говоримо про спільноти різного виду, особливо університетські спільноти, спільноти академічні, спільноти студентські, загалом з певною мірою культурні спільноти, так, для нас зараз є дуже важливо нова оптика, так, нові окуляри, які ми мусимо всі разом якось зібрати докупи. І знаєте, коли там, коли ви йдете до лікаря, вам потрібні окуляри, і вам там так кладають різні ці шкельця, так, десь воно так дуже розмито, десь дуже різко, потім кажуть, що походіть 20 хвилин, посидіть в коридорі, так. Ми вже там кільканадцять років ходимо по коридору, так. Час оця оптику відкалібрувати так, аби вона, ну, стала певною основою нашого нового бачення минулого, і нам треба також бути надто гордими, надто тішитися. От ми маємо нові окуляри. Треба ці окуляри роздати всім і почати зі школи. Бо я кажу, наша найбільша проблема зараз це є історія в школі. Те, що говорить міністерство про інтегрований курс, це дуже класно, це дуже добре. Але не за скільки там півгодини на тиждень історії України. Це дуже проблема. Але інтегрований курс має бути. Ми маємо себе розуміти в межах Європи і світу. У нас тоді зникли питання про Закарпаття, наприклад. У нас Закарпаття в підручниках з історії з'являється в кінці 10 століття, абсолютно міфічна дата, наш то Володимир його приєднав, що такого не було. А потім з'являється Карпатська Україна. Тисяча років Закарпаття немає. Буковина. Я не знаю, чи Буковина з'являється з підручника. Татарбунарський поставив там радянський. Ну там скажімо, чи Волинь, такі певною мірою Хартленд української державної традиції 14-16 століття. Ну, теж нема. Є Галичина, ну окей, Галичина. Але теж нема розуміння, чому Галичина була Галичиною, та? Чому стала Галичиною. Тому нам ще дуже багато попереду роботи. Приємно і не дуже, але мені здається, що це власне відповідальність гуманітаріїв, аби ці шкельці нашої оптики були максимально чисті, прозорі, не були також надмірою заідеологізованою, бо це є так, також проблема. Знаєте, укри викупали Чорне море і все інше. Це також крайніші інші, в які не хотілося б впадати в шановному туристи. Я якось так сумбурно, напевно, що завершу, якщо у вас будуть запитання чи думки, то можемо поспілкуватися. Дякую. Дуже дякую за такий ґрунтовний екскурс в нашу минувшину. Якщо у вас є запитання, наш промовець радо з вами поспілкується. На цьому лекція добігла кінця. Ви можете вільно спілкуватися на галявні, або так само ми маємо ще таку ексклюзивну пропозицію долучитись до концертної